У 2017 році на навчальних зборах підготували більше 200 військових оперативного резерву першої черги та близько тисячі другої. У планах протягом 2018-го залучити закарпатських резервістів до вдосконалення навичок у 30 військових частин країни. Практично щомісяця військовозобов'язані області залучатимуться до вишколу різної тривалості, зокрема із територіальної оборони. Учасники навчальних зборів не залучаються до антитерористичної операції бойових дій на сході України, наголошують у військовому комісаріаті Закарпаття. Закарпатці прийняли участь в навчальних зборах у більше 22 військових частинах Збройних сил України. Взагалі, нам вдалося підготувати на навчальних зборах у 2017 році близько 200 військовозобов'язаних, які ввійшли до складу оперативної резерви першої черги, і близько 1000 чоловік наших краян зараховані до оперативного резерву другої черги. Навчальні збори з військовозобов'язаними, які включені до територіального резерву, проводилися на протязі 10 днів. Близько 300 військовозобов'язаних ми підготували в складі корпусу резерву. Ці заходи будуть продовжуватися, і протягом 2018 року ми плануємо, і військовозобов'язані краю планується залучити до навчальних зборів більш ніж у 37 військових частинах. Збори плануються різної тривалості, але в основному це будуть 30-денні навчальні збори. З даної категорії військовозобов'язаних двоє навчальних зборів це будуть проводитися на території Мукачівського та Виноградівських районів. Збори плануємо провести тривалістю 10 днів.